Дівчата відділення пляжного волейболу Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи сюди приходять щодня. Тут тренери і їхні батьки обладнали майданчик для тренувань, закупили пісок, завезли та впорядкували, каже спортсменка Софія Щуцька. Цього року десь в квітні ми завозили, підгортали. На стадіоні немає душової, бо немає води, як і роздягальні, каже волейболістка Вероніка Пекнич. Ми вдіваємося з дому, скидаємо шорти, топі, футболку і біжимо. Немає ні світла, ні води, ні туалетної кімнати. Дівчаткам передітися, помитися взагалі немає. З дому кожна несе 3-4 літри води, тому що 3 години працювати при жарі 40 градусів чи 35, наприклад, дітям треба і обмитися, і попити. Вероніка Пекнич каже, інколи на стадіоні буває страшно. Деколи буває страшно, коли гроза, дощ, і у нас умови жахливі, і дуже страшно, коли гроза і нема де сховатися. Навіть немає навіса, елементарно, щоб сховатися від дощу. На стадіоні відбувається і тренування та змагання з футболу. На трибунах поодинокі глядачі, бо перебувати там небезпечно для здоров'я. Про це говорить директор школи Олег Біляк. Не маємо права ми займатися на території стадіону, тому що він в аварійному стані рахується. Але так як в нас є пляжний волейбол, футбол, ну і таких площадок більше немає де в нас по місту, тому ми змушені займатися тут. Стадіон – власність громадської організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос». У нього на території стадіону спортивна школа кілька років тому орендувала частину приміщення. Тут, на цьому місці, 3 роки тому була будівля районної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Через коротке замикання вона згоріла. Оскільки будівля була дерев'яна, врятувати нічого не вдалося. Відтоді і дотепер свого приміщення дитячо-юнацька спортивна школа не має. Немає ні душової, ні роздягальні. Після того, як згоріло, нас перевели в дитячо-юнацьку спортивну школу, перевели в Дережнянську ЗОШ номер 3. Зараз ми знаходимося в новій школі, дали нам 2 кімнати і зробили зал, ми ще один спортивний зал дзюдо. Так, взагалі, інвентар є де нам складати. Голова районної організації «Колос» Олександр Мазур каже, ситуація йому відома. Тут склалася така тупикова ситуація, що в зв'язку з тим, що була проведена реорганізація фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з кооперативно-проспілкового товариства в громадську організацію фізкультурно-спортивного товариства «Колос», фінансування на будівництво, ремонт, структури інші не можуть впливати. Від товариства «Колос» на стадіоні працює сам директор та працівники, яким депутати районної ради вирішили платити з бюджету за охорону стадіону та підтримку футбольного поля. За словами Олександра Мазура, про порятунок стадіону в Дражні думають. Можливо, з реформуванням об'єднання, створення в районі об'єднаних громад, тоді можна буде щось зробити, або виходу із цього товариства. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр».